Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Ставте пальчики вверх та підписуйтесь на мій канал. Друзі, вирішив все ж таки забрати дикі качки до себе додому в вольєр. У мене там є дві качки, качок, і забираю цих, тому що вони ходять. Може десь несуться, не бачу, щоб не пропали. Бачу, вже неохоче, хочу заходити всередину з курми, так що я забираю їх окремо. Таке. Ви собі тримайте як хочете, а я хочу їх забрати. Я вам зараз їх додамо. Закривайте двері. Походьте досі. Ловити. Але щоб вони не тримали їх тих диких, дикі качки з курми не можна тримати, бо кури здихають. До речі, це актуальна тема, але я її хотів розповісти, але пізніше Віталій розкажу. У нас почали здихати кури, індекс здох, як ви бачили, і кугут. І, до речі, дійшов я висновку, тому що говорять старі, то кажуть, газди, ті, хто це тримав, що категорично не можна ніякі качки взагалі. Ніякі качки тримати з пернатутки, як кури, індики, тому що качка якусь штучку виділяє з себе, якусь кислоту чи що, і вони від цього здихають. Але я вам про це більше вже розповім в другому відео. Зараз йдемо ловити качок. Так, це тільки у нас селезень. У нас гарний селезень, самець. Оці набагато менше, як у мене вдома більше кракова, це такі. Ось такі красавці. Гарно видно? Гарна, зелена голова, білий воротничок. Селезняк, молоденький, довгорічний. Ось цей. Я ще краще вам покажу. Тут. Ось також кажу, утримання таких качок, хтось каже, можливо, невигідне. Дуже мало їдять. Іменно дикі качка, дуже мало їсть. Вона взагалі в утриманні дуже легка також є, вони собі саме насиджують. Тільки треба, як кажуть, мати її приручну, щоб вони собі мали своє місце і вони відповідно будуть гарно в принципі, рости. І вам не шкодити і собі. Просто таку вирішив собі просто забрати, тому що вони тут корми, кури почали здихати. Треба тримати їх окремо. Вже не хочу не збивати ніякі ящички, ніякі будиночки їм. Вже хай будуть в одному місці. Так що будемо там розводити, буду більше вам показувати. Давайте селезня кладемо в ящичок. Закриємо його зразу. Друге. Я потримую. Селезень у нас вже запакований. Де наша ще качечка? А це у нас представниця качиного світу. Така дівчина. Яка пишна, яка має грудка, яка. Їджена. Ну, гарна качечка така. Малесенька, ну підсадна взагалі, бомбезна. На підсадну. Це, до речі, досить така криклива качка. Дуже така крикова вона. Вона малесенька. Ну, така качечка. Гарна така качечка, бачите? По сонцю, бачите. А зараз я включу світло. О! Така гарна. Малесенька. Тендітна та самочка. Вали. Ну, ось така їжджена. Аж має переділку таку, дійсно, як жінка. Гарна така, ну. Давай, кладемо в ящик. Так, це її. Це є. Друзі. Все. Потім вам покажу, почали снестися індики вже. Вже більше вам покажу з часом і розповім про ту, то кажуть, випадок, той, який у нас стався. Гарні індики підросли, які великі. Вже вам про них більше розповім. Так що наразі всім дякую, всім до побачення.